Віддати задарма. Феросплавні заводи, які палять чимало електроенергії, не хочуть платити сповна за екологічно чисті кіловати. Мовляв, станції, що працюють на біопаливі чи енергії сонця або вітру, не повинні отримувати гроші за зеленим тарифом. Що буде, якщо компенсацію ніхто не платитиме? Юлія Дроник розкаже. Гори сміття – це звалище відходів у Бармаках на Рівненщині. І увесь цей непотріб піде на виробництво світла. Відходи розкладаються, виділяють метан та сірководень. Небезпечну суміш газів відкачують. І на цій біогазовій станції перетворюють на електроенергію. Ми, рахуйте, рік пропрацювали на таку середньої потужності. Ми 2 мільйони кубов скачали газу. От прикиньте, 2 мільйони газу на звалищі при любому підпаленні, яка це пожежа. Нова станція не лише рятує від пожеж. Вона з'явилася, місцеві жителі дістали роботу. Місцевий бюджет – податки. На енергії з непотребу добряче зробили інвестори. Їх привабив "зелений" тариф. Це спеціальна ціна, за якою держава зобов'язалася купувати чисту енергію, не змінюючи тариф до 2030 року. Зелені кіловати коштують дорожче. Споживачі платять. Станція має прибуток. Інвестор повертає свої гроші. Ті, за які побудував станцію. Кожен новий інвестор дає ще більше грошей у бюджет країни. Але нині тих, хто готовий будувати станції, лякають мітинги. Працівники феросплавних заводів проти вищої ціни. Адже зелений тариф не стосується побутових споживачів, тільки промисловців, які не хочуть платити за чисті кіловати. Включена стоїмость електроенергії, так називаємо компенсація за зелену електроенергію. Ми проти того, що ця стоїмость має компенсуватися. Не буде компенсації, будуть збитки у виробників зелених кіловатів. Інвесторів від України такі вимоги відстрашують. Для нас критично будь-які зміни, особливо ретроспективні зміни, коли можуть відмінити той закон, який сьогодні існує, вони можуть призвести до наслідків банкрутства. Найбільший ризик – це те, що всі інвестори одразу підуть в арбітражі. Це будуть величезні судові позови проти держави Україна з мільярдними компенсаціями від держави. Причому вже з наступного року ціна зелених кіловатів має впасти, бо почнуть працювати аукціони. І це дасть змогу виробникам пропонувати привабливу, нижчу за зелений тариф, ціну. Запровадження там з наступного року цієї акціонної моделі по залученню інвестицій в зелену енергетику, воно має на меті в рази здешевити її вартість. Що буде з молодою зеленою енергетикою, яку держава планувала розвивати? За 15 років чверть українських кіловатів мали бути чистими. Тепер завдання – зберегти принаймні ці 2%, які маємо зараз. Юлія Дроник, Володимир Миколайчук та Віктор Мищук. Сьогодні